Компанію, яка планувала колонізувати Марс, оголошено банкрутом. Таку ухвалу щодо стартапу Mars One Ventures виніс швейцарський суд. Автор ідеї підкорення червоної планети Бас Лансдорп заявив, намагається, цитую, знайти прийнятне рішення для порятунку проєкту. Свою компанію він заснував у 2011-му, щоб збудувати космічний корабель. Вже у 2022 році на Марс мали вирушити добровольці, які б заснували на планеті постійну колонію. Участь у місії могли взяти всі охочі. Організатори стверджували, що одержали сотні тисяч заявок, з них обрали 100 людей.